Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, доєднується до ефіру Львів Медіа. Пане Вікторе, мої вітання, слава Україні! Героям слава, добре здоров'я! Ви вже сказали про те, що прослуховування Залужного було імітацією пристрою. Тобто ми можемо говорити все-таки про провокацію? Слухайте, ну, у нас немає достатньої інформації, ми ж пристрої не бачили. Ніхто не бачив, крім фахівців. Тому треба чекати експертизи, треба додаткову інформацію. Це одне з припущень. Тому що система безпеки навколо головнокомандуючого побудована таким чином, що важко повірити в те, що поставивши таку техніку, вони сподівалися, що перевірка, яка здійснюється перед кожною його нарадою, не знайде цей пристрій. Я з цього виходив. Тараса. По-друге, як може бути робочим пристрій, який не має засобів зв'язку, засобів зовнішнього зв'язку, засобів записуючих і немає навіть елементів живлення. Тобто для чого взагалі? Фактично це була імітація техніки, яка могла записувати командуючого. Тому я і зробив припущення, що це справді могла бути провокація. До речі, не один я. Як сьогодні з'ясувалося, переді мною про це саме казали волонтери з інформнапалму, що можливо це була просто продовження операції щодо можливого легалізації вкидів якихось там сформованих штучним інтелектом записів, так званих записів командувачів. Тобто те, що ми вже раніше бачили, коли була візуальна картинка, де лицем Залужного, так, його зовнішнім виглядом, ми говорили якісь такі доволі компрометуючі речі з нецензурною лайкою в сторону, зокрема, Безуглої народної депутатки, якщо я не помиляюся. Тобто десь такий контекст, якийсь провокативний, можемо очікувати з голосом головнокомандувача зараз? Ну, я думаю, що цей розголос, який пішов в пресі, він вже сам дискредитував можливе з появи цих записів, і це не відбудеться. Я сподіваюся на якісне проведене слідство з боку Служби безпеки. Там є спеціальний інститут, який має провести експертизу. Це входить в повну компетенцію Служби безпеки розслідування цього злочину. Не так багато людей мають доступ до цих приміщень, тому я сподіваюся, що слідство буде не затягуватися і буде проінформована громадськість. Ви вже сказали про те, що такі місця, де відбуваються, де працює головнокомандувач та й найближчі до нього особи, завчасно перевіряються. І ви сказали про те, що доступ до цих приміщень має насправді обмежене коло людей. Тобто, це або хтось дуже зацікавлений в такій провокації, або якийсь агент може це встановив. Для чого це взагалі було зроблено? Тобто, окрім того, що ми вже з вами тільки що озвучили, щоб якусь дискредитивну аудіоформу видати в ефір? Якщо припустити, що це міг бути агент іноземних спецслужб, значить це агент, який входить в найближче коло, яке близьке до командуючого, тому що і сторонні особи, я не вірю в те, що вони потрапили в ці приміщення. Хоча, як казав сам Залужний, воно багато часу не використовувалося, і про те, що там має бути засідання, знало так само не так багато людей. Я думаю, що враховуючи, що там є представники Служби безпеки в оточенні командуючого, це передбачено протоколом, це співробітники, які введені в апарат командуючого для координації дій між Генеральним штабом і Службою безпеки. Я думаю, що це все в їхній компетенції розслідувати ці злочини. А враховуючи професійну етику, я думаю, що це в їхніх інтересах довести, що вони професіонали. Пане генерале, чи вас не здивувало той факт, що про знайдений оцей так званий прослуховувальний пристрій стало відомо 17 грудня? 18 грудня про це вже офіційно підтвердили. Тобто такий швидкий розвиток подій. Намагалися, напевно, зупинити якусь спецоперацію чи що? Дуже важко зорієнтуватися. Мені взагалі було дивно самого джерела походження цієї інформації. Тобто
звідки воно отримало витік. Це РБК Україна, ну це такий дивне джерело, знаєте, воно ж має чимало російське походження, і для мене завжди, я так з великою брежністю, скептицизмом відносився до тих так званих засобів інформації, а тут вони мали інсайт, вони перші, ну не знаю, нехай розбирається, ще раз поговорю, слідство, але сам розголос цієї інформації так само дуже велике здивування. Ну, з одної сторони, добре, що ми отримали розголос в плані того, що, можливо, зірвали провокацію, а з іншої сторони, дивно, що така річ стала настільки швидко відома в пресі. Тут вже є такі, знаєте, дві сторони, що називається, тому що все-таки не відключають діяльність спецслужб нашого противника Росії. Ну і також є версія про те, що такий пристрій могло статися на тлі непорозуміння між Зеленським і Залужним. Мовляв, Служба безпеки могла виконати політичне замовлення Офісу президента. Тобто це розіграють як карту внутрішнього конфлікту між Зеленським і Залужним. Ми не знаємо, чи є цей конфлікт, ми можемо говорити лише з того, що є публічні площині, на що акцентують різні експерти, але мені здається, що і одна, і друга сторона отакої версії дуже шкідливі зараз в стані повномасштабної війни. Пане Ягун, чи ви погоджуєтеся зі мною, чи ні? Я повністю погоджуюся, тому що протистояння всередині країни – це найбільше злочин, напевно, перед народом. У нас зараз зовсім інші завдання і зовсім інша мета. Я думаю, що ті люди, які хочуть отримати якусь таку дуже швидку віддачу від своїх дій, шкодять державі набагато більше, ніж ворог, який дистанційно намагається це все так само використати і тішиться з нашого розбуту. Нещодавно була інформація і підтверджена інформація про отруєння дружини Буданова, голови української розвідки, також працівників ГУР. І тут зараз виникає знову ж ця історія з прослушкою. Після цього, як було отруєння в працівників ГУР, говорили про посилені заходи безпеки. Як ви вважаєте, чи ж зараз після от такого інциденту, коли знайшли пристрій, який схожий на прослуховальний в одному з кабінетів головнокомандувача, буде переглянута система безпеки в всьому військовому керівництві нашої держави? Я думаю, недоцільно, тому що завдяки посиленню і виявили цей пристрій. Тобто там куди вже посилювати. Це якраз позитив в тому, що пристрій виявили до того, як не прийшов командувач, а не після того. І є впевненість в тому, що витоку інформації не було. А все решта це вже похідне і будуть розслідувати, будуть перевіряти. Тому я вважаю, що, ну, я не знаю, там наскільки вони потужні ці засоби захисту і технічно, і фізично, але я сподіваюся, що недостатньо, тому що, ще раз наголошую, власне, професіоналізм спецслужб і тих, хто забезпечує безпеку вищих посадових осіб і командування, саме в тому, щоб не допустити витоку і якихось надзвичайних подій. Тому добре, що вони виявили це заздалегідь перед тим, як. Пане Ягуні, це, звісно, доволі, напевно, риторичне в мене запитання, але я от дивлюся, що люди пишуть в соціальних мережах, що коментують, і насправді все одно є оце таке відчуття про зрадника серед нас у військових кабінетах, про агентів, які працюють на Росію. На вашу думку, чи доцільно говорити про масовість їх, тому що, ну, напевно, що вони є. Звісно, не можемо стверджувати. Ну, агенти, які працюють на когось, завжди були, є і будуть. Можу навести величезну кількість прикладів наших партнерів, де таких агентів виявляли на дуже високих рівнях. Тому, якщо ми тішимо себе, що в нас їх немає, неправда, вони є. Інша справа, яку шкоду вони наносять. Наразі спецслужби працюють, вони не допускають якихось значних диверсій, надзвичайних подій. У нас немає там, не знаю, там, слава Богу, потяги не сходять з рельсів, як в Росії, заводи не горять, немає якихось таких надзвичайних диверсій відвертих.
ще якихось там, не знаю, там виходів інформації в такої критичної. Все решта, що відбувається, воно відбувається якось в рамках того, що ми просто воюємо і ми здійснюємо превентивні заходи. Тому казати, що там всі поголовні агенти, ну це ж, ну, зрозуміло, що це безглуздо. Треба вірити своєму командуванню, своїм Збройним силам і своїй службі безпеки. Пане Ігуне, якщо говорити про цивільне населення, тому що ледь не щодня є повідомлення про те, що Служба безпеки затримала коригувальника, затримала того, хто в соціальних мережах проповідував, прославляв російське вторгнення і мотивував підтримувати загарбників, які прийшли на територію нашої з вами країни. В масштабах нашої держави, чи можемо говорити, що насправді тих людей, які зрадили Україну, багато, чи це, ну, звичний відсоток для будь-якої держави, яка знаходиться у стані війни? Далі, я завжди наголошую про те, що після Другої світової війни було багато наукових досліджень про те, яка кількість колаборантів і тих, хто перейшов на сторону ворога, зокрема в окупованих країнах нацистської Німеччини в Європі. Тобто, якщо ми візьмемо такі, ну, європейські країни, як Франція, Бельгія, там Нідерланди, нам треба розуміти, що вони були набагато, ну, на вищому рівні, да, там якийсь і патріотизм там набагато років було. Але все одно кількість колаборантів складала той відсоток, який, напевно, десь у нас є. Це від 10 до 15%. Хочемо це чи не хочемо, але, власне, такий відсоток десь приблизно і є тих людей, які добровільно, не знаю, з якою метою, там, хто з меркантильних, хто з ідеологічних, хто ще з якихось там, не знаю, там, залякування, але вони перейшли на сторону ворога і виконують функції, які їм ворог поклав. Тому, хочемо ми чи не хочемо, треба розуміти, що таке є, і з цим треба явищем боротися, і служби України, служби і правоохоронні органи України в мірі своїх сил і можливостей захищають Україну від цього непотрібного. Якщо говорити, чи ми можемо ділити зрадників на групи, так, і на їхню, ну, то ви вже сказали, в принципі, що зазвичай це, напевно, якась фінансова винагорода, ідеологічні міркування. Чому люди погоджуються наводити ракети на власні будівлі, на власні міста, селища? Ну, знаєте, логіки в тому немає. Знаєте, якщо людина мислить одноразовими категоріями, до неї 5 тисяч гривень на карточку набагато більше зрозуміло, ніж безпека її громадян, рідних, близьких та самого себе. Ну, про що можна говорити? Є така категорія осіб, на жаль. На вашу думку, зараз у наступному році, тобто в 2024-му, чи ми можемо говорити про посилення отаких різного роду спецслужб Росії своєї діяльності в Україні, коли буде більше сплячих агентів, яких називаються, випливати, більше скандалів, пов'язаних, там, наприклад, з прослуховуванням в кабінетах топ-чиновників, топ-політиків нашої держави? В зв'язку з тим, що Путін на президентські вибори, йому треба щось показувати, якісь результати, розколихувати наше суспільство всередині. Я не думаю, що надзвичайно якісь події будуть. Зрозуміло, що вони будуть працювати, вони і зараз працюють. Їм треба показати якісь результати, і вони будуть ці результати оголошувати чи не оголошувати. Тому сказати, що щось зміниться, ну, ми ж так само міняємося і ми покращимо свою роботу. Я сподіваюся, що надзвичайних подій не буде. Пане Вікторе, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, що з нами був Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України у запасі, заступник голови Служби безпеки України у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, дякую.